Чи водичка поп'єм? Це просто водичка поп'єм. А чекай, водичка тут є? Мене звати Владислав Мельничук, мені 24, а це Вірослав Тсупіак, заступник голови громадської організації спільноти активної молоді, 24 роки. Ми і вирішили створити антикорупційну школу для того, щоб молодь, в першу чергу, студентська молодь, яка, як ми знаємо, спудеї, вони найактивніша верства населення, тому що в них є дуже багато вільного часу. І, власне, от ми вирішили саме для них донести, скажімо так, філософію і інструменти антикорупційної діяльності для того, щоб вони могли навчитися і спробувати самі на своєму маленькому локальному рівні проаналізувати, чи є у них корупція. Все залежить по-простому з голові. Школа почалась у 2019 році. Протягом цього часу пройшло близько тисячі студентів в нашу антикорупційну школу. Сама антикорупційна школа є не просто інституцією, де вони навчаються чомусь, а власне дає і працевлаштування, тому що дуже багато випускників антикорупційної школи працевлаштувалися в профільних основах, або це засоби масової інформації, або це громадські організації, які займаються антикорупційною діяльністю. Тобто загалом вийшло 8 розслідувань протягом цього часу. Ці розслідування були надіслані до правоохоронних органів для того, щоб вони розглянули це питання. Щороку Міністерство молоді та програма про ООН «Молодіжний працівник» обирають 10 кращих проєктів молодіжних, які отримують нагороду «Краща практика молодіжної роботи». І наш проєкт увійшов до цього переліку. Боротися з корупцією дуже просто. Головне – не боятись і робити це. В Україні дуже багато команд, які професійно борються з корупцією. Ви можете об'єднувати з ними зусиллями, вони з задоволенням навчать вас, як це робити. Головне не боятися і використовувати ресурси, які у вас є. Кожен громадянин має зрозуміти, що корупція – це не просто щось абстрактне, це не просто десь там крадуть, це крадуть саме тут і зараз у нас. І не забувайте, що саме ви можете змінити цей ланцюжок і змінити Україну загалом.